Реєстрацію учасників забігу розпочали о 9:30. Тернополянка Ірина Легкун прийшла на змагання зі своїм собакою Арчі. Ми тут гуляли і побачили, що тут змагання, і вирішили взяти участь. Я вдома його дресувала, я йому кажу, побігли зі мною Арчі, і він біжить за мною. Даю різні вкусняшки, щоб він виконував команди. До старту готується Тетяна Ніколаєва. Жінка бігтиме разом із ягд-тер'єром Баксом. Каже, до забігу готувались тиждень. Давно мріяла в такому забігу, бо я сама вже бігаю більше 20 років і з Баксиком теж займаємося. Думаю, може прийдемо не останні. Відкривають змагання собаки та їхні господарі. Зареєструвались 24 учасники. Першими до фінішу прибігли Володимир Вальчук та його європейська лайка Белла. Пробігла, просто супер було. Чудово, в компанії бігла за собаками, зайняла перше місце. Бігла просто, важко було догнати її, але змогли. Отримали подаруночки і медальку для собаки. Другими бігли власники котів. Їх було четверо. Першою прибігла Тетяна Дуда. Жінка розповідає, на пробіжку з кішкою виходить не вперше. Я, в принципі, планувала, що вона сама буде бігти, бо тому що ми кругом дому щодня так робимо таку пробіжку, скажімо, що вона в мене спортивна кішка. Ну, так вийшло, що вона стресанула, незнайома територія, багато собак, котів чужих. Не думаю, що їй це дуже сподобалося, але нічого. Організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, забіг організували, щоб заохотити людей тренуватися разом з тваринами. Чисто символічний забіг для собак і для інших тварин, скажімо так. Для собак це 800 метрів, для котів, там у нас був реєстрований кролик, це було 600 метрів. І ми хочемо долучити і власників тварин, і тварин до фізичної активності, і показати, що навіть з тваринами займатися спортом – це не перешкода, а нова можливість. По завершенні забігу учасники змагань отримали медалі та корм для тварин. Також під час заходу кінологічна служба поліції показала майстер-клас тренування службових собак. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.